Друзья, всем привет! Ну, а такого типа, вот так мы обиваем об решетку. Сейчас я покажу, как мы поставили стропильну систему, где что раскрепляли, упирали, ну и так дальше, и тому подобное. Як що зробили. А пока добиваем ту часть, следующую. Кто заказывал такси на Дубровку? Морозитесь? Кто заказывал на Дубровку? Привет всем передавайте. Вот получается именно... Как я вам и сказал, сначала мне надо сделать эту часть, а потом уже переходить на фермы и начинать ту стенку. То есть и то, если мы закончим полностью эту часть, тогда надо обшить полностью обрешетку, брус покрутить на трубы, сделать своеобразную обрешетку для профлиста на стены. И потом уже только переходить на фермы. Короче, що ми по цій криші вже зробили? Тут впереді, як я вам і казав, ми порозварювали повністю. Оттуда продлили на цю стойку під стропила. Це ви бачили стропило. Ми укріпили, а так ось поварили такі посадочні міста, щоб воно не туди, не сюди. І з цієї сторони так же само. От тут і так же само тут. Напротив самих стропил. Ось як зроблена сама криша. Ну, я имею в виду прогиби, ровности, неровности. Щоб вам було видно. Ось так. Тут по нижній части у нас зроблено ось таким от методом все. Своєобразне зацепление. І там зараз полізу наверх, я покажу. Ну, то есть, отак все вийшло у нас. По фінальній обрешотці під профліст. Це вже, грубо говоря, можна накривати профліст, але профліста немає. Потім ми як зробили? Проварили повністю по всій длині трубу. Над трубою проварили, прикрутили, ну, де і проварили захвати на соединениях. Прикрутили повністю на всю длину брус 100 на 50 і вище поварили усі наші захватики соединительні, тільки на всі ці, і поставили на кожну трубу своєобразний оцей же ж захват, крабик чи соединитель, ну коротше, ось такий. Отакий, в нього вкладається брус і прикручується на болти. От ми поварили повністю їх на кожну стойку і вставили в них брус і покрутили наскрізь болтами. І також я хочу ще потім, вже як будемо варити там ферми, і між кожними трубами впритик до бруса проварю ще квадрат 40 на 40. Повністю попроварю вдоль бруса і квадрат цей прикрутю в місті з брусом на болти. Штучки на 4, кожен прольот десь на 4 болта. Отак. Тут я вже приділився, як воно буде. Тут так і буде, зашьєм фронтон, ну вже тепер понятно, зашьєм фронтон, а далі піде стіна ангара. Ну, фронтон ангара, тут ворота, ну, тобто все буде під один матів. А тут а просто, от де лежать у нас доски, я просто підішью, потім нашью ще бруса і підішью профлістом потолок. Щоб мені туди, під в мій кормоцех, не задував ні сніг, ні дощ, нічого. Ну, коротше, отак рішив. Як ми обійшлися іменно по крепежам посадочного міста? Ось отакого мотива все вийшло. Тут ще саморези не докручені. Саморези на стропіла, на такі, де несущі, треба крутити не чорні кальоні, а такі жовті усилені.
Тобто ми його посадили, обрізали, так посадили і сам же ж, ну ось як тут ось, допустим, він стоїть обрізаний і зацеплений, йде зацеплення. І так по всім этим. Ну, галки різні, тому що я сюди наніс уже кидав різні. Тут, а де у нас самі підпорки, так же само зроблено все. От і на підпорки я пускав отакі саморізи 50-ті. І отакі уголки, це уголки залишилися ще з старого сараю, ну, що я робив в прошлому году. І отак ми зробили всі підпорки під стропила. Ось так. Ну, вроді би вистали более-менее все. Ровно, хорошо. І кожна тут прибивається внахльост, а тут, ну, вона працює як упорка, ну, все одно прикрутили, щоб нікуди нічого не ділося. Значить, по верхній часті. От, як я вам і розказував, у брус верхній вставлена стропила, повністю по всій длині прикручена на болти. Тут ще ця не закріплена. А ось оці проміжуточні, тут болти нам не мішали, і ми її прибили оттуда гвоздем, по-моєму, 200-кой, з тої сторони, зверху, і плюс накладка уголка, так. Уголок длинний, заворачується, і там теж він ще прикручений. Ми зробили тільки ті, зараз, які між колон стойових. А потім вже будемо ці робити. Тут не знаємо просто як, або відкручувати гайку, прикручувати уголок туди в місті, ну, то й щось будемо думати. Ну, так. Отут ми приварили захват для бруса і, коротше, щось провтикали і приварили його ниже на 10 см. Ну, тобто ми потім поняли, що ниже приварили, слідуючий вище, та й цей не стали зрізати, хай буде поки. І так же там, ну, всі, виходить, всі так зроблені між стойками. А до тих ми ще не дійшли. Тут так само, тут бачите, гвоздь промазав, треба його обрізати. Ми то новий забили, ну промазали. Ну а так вона вся повністю, виходить, як упорка на несущі колони. І самі колони. Коротше, отак. От що по криші у нас. Тут уже треба ходити і пригинатися. Опа. О, все дрожить. Ось виходить длина криші отака. От кожен угол покрутили тут, а де упорка. Ну, цей особо він роль не грає, оцей. Основні воно ті у нас. І основні, ну, і оті. Ті всі теж покручені на угли, іде зацеплення, і я вам скажу, оця часть криші в місті стойками стала просто не то, що кріпуча, а взагалі. Воно ж получився якби трьохугольник, і такий везде розкріплений, і, ну, тобто ферми буде ставити одне удовольствие. Тобто цю сторону ми вже можемо монтувати ферми, ставити на металічні опори і все буде бомба. А ту сторону ще треба довести до ума. Я думаю, ми нею займемося. Зараз тут уголки оці докрутимо і вже будемо ту сторону. А потім плануємо після цю піднімемо повністю обрешотку і кинемо оттуда ту трубу. У нас там не ферма, доставимо стойки, у нас там ще тут дві стойки, ні, одна тут, між цією, і дві там, тобто всього чотири стойки. На чотири стойки покладемо одну трубу, поваримо, щоб розкріпити ту стінку з цієї часті всієї, а цю стойку не будемо так робити. І я думаю, буде те, що треба. Коротше, так. І потім можна вже наварювати, ставити ферми. Для ферми теж зробимо якісь посадочні місця вверху. От де молоток торчить у мене. Там ми хочемо посадочне місце зробити для верхньої труби.
верхня труба ферми, а нижню вже приваримо просто в торець, обваримо. А те положимо зверху і обваримо. І так же само там. Верхня труба лягає наверх стойки, а нижня просто впритик вариться. Ну а тут по низу, я думаю, якщо нам треба буде, ну я подивлюсь потім, як ми зробимо обрішотку на самому кормоцехі, обрішотку під профліс, ми просто покрутимо брус на всі стоєві уголки, отак горизонтально, а профліс буде вертикально. Пленку я зняв і койде понамочувало. Ну дожді були, ми не робили, пару днів були дожді. І вже потім определюся, треба мені удлиняти самі стропила низу, нижню часть, щоб удлинити кришу. Треба чи ні? Ще поки не знаю. Ну, тобто воно мені потім покаже. І думаю, профлістом я зашию повністю ось до цієї часті, ось до цієї перемички, до цієї стропили. Це буде профліст. А так. Ну, виходить, угол тропинки, то буде, щоб туди теж сніг не надував. Ну, а в общем, картина вже починає трошки проясняться, як воно що буде. Я ж кажу, нам залишилося по цій стороні, оця іменно часть, докріпити кожне стропило, яке йде на несущу стойку, їх 7 штук, 7 уголків, прикріпити хорошо і... Ну, а посадочні міста для ферми то вже зробимо потім, як вже будемо готуватися під монтаж ферм. Я думаю, так. Зараз, коротше, ці докрутимо і переключаємося на цю стінку. Я думаю, так, мабуть, ми і зробимо. Тут вже, в принципі, все. Ну, потім ще додаю обрішотку, вже як буду обшивати профлістом фронтон сам. Додаю горизонтально бруски, які будуть куски, таке все. Ну, так. Я думаю, щось проясняється. З цієї сторони у нас отак воно все. А, і ще ж думаю, що я забув вам сказати. І ще перед самим монтажом мені треба зробити перший прольот і останній прольот діагональні зв'язки. Це іменно, що буде держати весь ангар. А так іменно, на движення вдоль ангара. І так же само треба зробити це перед монтажом ферм. Тут перший прольот і останній прольот. Теж діагональні зв'язки. Діагональні зв'язки поділиться висота ця пополам і вдоль будуть такі діагоналі розварюється. Там так само. І центральна горизонтальна. І там так само. Ну, виходить, кожен останній, ну, перший і останній прольот. Потім, коли ми поставимо вже ті всі стойки для, ну, щоб кинуть ферму, там просто не ферма, а просто труба, бо там куча стоек. Там ми теж зробимо діагональні зв'язки і потім погонимо вже ферми. І ферми вийдемо аж сюди. Тут аж на перву, де повинна бути перша ферма, теж так само труба. І так само діагоналі все розваримо. Коротше, виходить, все поваримо діагональні зв'язки там, де треба, і навіть зробимо там, де не треба. І буде він стояти, я навіть не знаю, скільки год. Тому що все, як воно все збирається в кучу, ну оця ось часть, це просто, вона стала просто одна недвіжима якби конструкція. Іменно ця часть, вона так ще немає діагональних зв'язів, так вона вже отак нічого не ходить, тому що іменно вдоль, виходить, сама обрішотка держить вже, криша, всі оці продольні наші еті, і ми ще додамо хрести діагональні. І буде нормально. Ця часть так і останеться, ну от допустимо, під'їзд до кормоцеха. От де доски лежать, оце тільки зашиється, і все, а внизу там машини, під'їхав, я ж все тут доведу до ума, вирівняю, під'їхав, вигружається там кормоцех. Якщо там соя таке, ну то і все так. Коротше, все всім понятно. Тут по фермам, всі ферми у нас вже
перекрашені, ой, кажу перекрашені, покрашені, кой-де, дещо попропускали, попідкрашували і ждуть своєї очереді, коли їх ставить. Оці ось стойки теж покрасили вже, Віка покрасила, це стойки сюди і, по-моєму, стойки туди. Ось так, друзі. Ось такий у нас буде ангар. Так, да, діло не швидке. Ну, а що зробиш? Як є, так є. Потім будемо нанімати, мабуть, якийсь міні-екскаватор, щоб тут все познімати, ці всі бугрини нужні вирівняти, спланувати. Пісок, пісок протрамбуємо хорошо, зробимо хорошу підготовку. І спрашували в мене, чого такий високий. Ну як, чого такий високий? Він не високий, тут всього 5,50 верхня точка, а ця стінка 4,50. Ближе до цієї стінки газони, зілки. Там, на самому в'їзді, якщо щось таке здорове заїде, КАМАЗ, КРАС, підняв, отак, підняв, якщо КАМАЗ. А є колхозник, що набок, ну то, звісно, і не обсуждається. Щоб не переживати, зайде, не зайде, проїдь, пожалуйста, далі, бо зараз зацепиш ферму. І обстой, а ні, чуть-чуть назад, я знаю, що це таке, коли зробив ниже, чуть-чуть, якби, пожалів строй матеріалів, чуть-чуть, якби, щоб пониже було, щоб не так високо, і починається потім всі года головняк. А так вечір, не вечір, ніч, не ніч, включив фонарь в ангарі, машина заїхала, тут все освічується, вечором вивалюй, підняв, висипав, опустив, виїхав. І не треба нічого цілитися, не треба нічого прицілюватися. Тому я для цього і ділаю. Щоб все було навірняка. Люба машина заїхала, навіть якщо і дліномір якийсь заїде, допустимо, 60-тонник, він підніме і хватить висоти, щоб зсипалось. Ні, то можна лопатою, вони ж там длинні кузова, можна лопатою буде дочистити. Він ось сюди заїхав, приподняв. І вже воно сипеться в основному. Ну, коротше, так, друзі. На такому етапі показувати особо нічого. Ну, що ми тут? Ну, цю кришу зробили. Ця криша, виходить, у нас 12 на 4,30. 4,30 на 12. А та, виходить, ой, я вже і не помню, скільки в мене ферми? 10 на 12. От і вважайте, 120. І тут 12 на 4,48. Да? Да, 48 і 120. Ну, грубо говоря, 50-170. Метрів. Ну це в чистоті, а плюс нахльости, плюс оці виступи сюди і на ту сторону, плюс виступи на низ. 200 квадратів, хоч крути, хоч верти, воно набіжить. 200 квадратів профліста і плюс іще коньки, плюс торцові планки, плюс снігозадержителі, може сюди, може вони тут і не нужні. Коротше, набіжить багатенько. От, оце саме такий основний, це профліст на кровлю. Ну, а потім буду считати вже на стіни. І отак не спіша, потихоньку і зробимо. Головне, не опускати руки. Коротше, отак, друзі. Всім спасибо за внимання і всім пока.